7 лютого у Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі жорстокого вбивства дев'ятикласника із села Нижня Апша Тячівського району. У ході слідства встановлено, що між загиблим та підозрюваним виникла сварка, у ході якої останній ухопився за ніж та порошетив тіло свого товариша, нанісши йому майже 30 колото різаних ран, від яких юнак помер на місці. У залі суду 7 лютого підозрюваному обрали міру запобіжного заходу, адже термін попередньої днями спливає. Запобіжний захід у виді тримання під вартою по 5 квітня 2019 року, включно, без визначення розміру застави. Ухвала оскарження не підлягає. Тримання під вартою є найбільш суворою мірою запобіжного заходу. Судді аргументували, чому прийняли саме таке рішення. Не відноситься до особливо тяжкого злочину. А там існує ризик, що він буде виконувати покладені на нього обов'язки та зможе переховуватися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, усвідомлюючи тяжкість покарання, яка загрожує йому в разі визнання вини. Даний ризик підтверджується тим, що обвинувачений проживає в прикордонному районі з Румунією за декілька кілометрів від державного кордону. Батьки останнього є підприємцями, забезпечені та заможні, вільно виїжджають за кордон та мають об'єктивну можливість вивезти сина за межі України. Малолітнього підозрюваного обвинувачують у особливо тяжкому злочині за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Суд, перевіривши обвинувальний акт на предмет відповідності вимогам закону, дослідивши матеріали клопотання про обрання обвинуваченому запобіжного заходу у виді тримання під вартою без значення розміру застави, заслухавши думку сторін кримінального провадження, ухвалив призначити до колегіального судового розгляду у закритому судовому засіданні кримінальне провадження 15 лютого 2019 року. Тож подальший судовий розгляд проводитиметься у Мукачівському міськрайонному суді.